Служби безпеки України і вручила підозру трьом російським посадовцям, які проводили фейкові вибори у тимчасово окупованих регіонах України. Це захоплені, мається на увазі, території Херсонської, Запорізької, Донецької та Луганської областей восени цього року. А конкретно фальсифікацією виборів займалися голова Центральної виборчої комісії Російської Федерації Елла Памфілова. І до протиправної діяльності вона залучила двох своїх підлеглих кремлівського політтехнолога Павла Андрієва та його колегу Людмилу Маркіну, які брали участь у створенні окупаційних територіальних виборчих комісій.